Я вибачаюсь, ну, але поки по поводу вас ще не прийнято рішення, розумієте? Ви як... Ви як чоловік призовного віку з 18 до 60, і які ви, ну, виїжджаєте за межі території України без дітей, надали сканкопії ваших дітей, фотографії закордонних паспортів. Ніхто не знає, ніхто не вірить, що в мене троє дітей. Ні, не, діло не в тому, що це виясняється, чи діти знаходяться за кордоном. Діти, і буде... це 10 хвилин. І я це прийду. Ну, по вас приймає, поки по вас приймається вище начальство рішення, пропуск вами чи не пропуск. Зачекайте, ще я думаю, ну, вони вже приймуть рішення, і тоді я вам скажу, я вас відповідь. Повірте мені, це не від мене залежить. Ні, розумію, що не від вас залежить, вони ж підставляють вас. Ну, чого це мене вони підставляють? Тому що вони ж я сьогодні це не прийму. Не ставити чи не ставити, тільки ще початку, то не важко. Я підійду до вас, як приймається по вас рішення. Хорошо. Зачекайте, будь ласка, машину. Зараз вам мій колега покаже, вам треба повернути до нас і модулю на лист.